Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звати Марія Вавренюк. Традиційно ми обговорюємо головні новини та те, що турбує наших глядачів. А моїм гостем сьогодні є архімандрит Костянтин Марченко. Вітаю вас, слава Богу. Вітаю, слава навіки. Отже, Костянтине, зараз у нас така ситуація, що попри те, що війна – це погано, але вона об'єднала українців, і кожен намагається якось долучитися до перемоги, наблизити її. І я знаю, що ви теж не стоїте осторонь і в монастирі проводити різні заходи. Розкажіть, власне, чим займаєтеся? Ну, в першу чергу, тим, чим і мають займатися ченці, це богослужіння, молитва, тому що багато люди просять молитися і за богослужінням, і особисто кожному болить. Та й ми маємо своїх багато знайомих, маємо двох ченців, які пішли служити, власне, у Збройні Сили України. Так само по-батьківськи. За них переживаєш, думаєш, чекаєш, по можливості зізвонюєшся. Ну, а далі робимо просто такі суто практичні речі, тому що безпосередньо з ними спілкуємося, знаємо чітко про їхні потреби. І максимально намагаємося консолідувати громаду навколо себе, тому що розуміємо, що це болить кожному, і кожен хоче якось бути причетним, долучитися. І в цьому контексті організовуємо там чи то якісь благодійні ярмарки, на яких так само збираємо кошти під відповідну потребу, чи от так, як от вчора у нас в монастирі відбувався майстер-клас з плетіння вінків, там букетів з лаванди, тому що потихеньку наш монастир так заростає лавандовими полями, і ми хочемо, щоб певні періоди ця краса тішила око, але так само, якщо це можна ще більше якось корисніше цим послужити, ну то чому б ні? Тим більше маємо прекрасну команду людей, ви ж повинні розуміти, це ж не робота тільки там 12 насельників монастиря. Це насправді об'єднана команда, там і волонтерський рух, і жидичин центр, яке їх називає наше маленьке Міністерство культури. І це деколи навіть недільна школа. Ну, фактично всі причетні, всі небайдужі, а їх зараз дуже багато, повірте. Деколи навіть вже аж сидимо і сміємося, треба якийсь новий проєкт придумати. Вчора сміялися, коли люди зрізали лаванду. Говорю, наступний фестиваль буде плетіння бус з картоплі, бо нам треба буде збирати картоплю. Ну, так, жартуємо, але всі розуміємо, що треба щось робити, і до ситуації треба ставитись максимально серйозно і відповідально. Наскільки ви вбачаєте участь монастиря у цій перемозі, взагалі у тому, що відбувається? Тому що, знаємо, громади в храмах є от різні, церковні. Хтось щось робить, хтось лише молиться. Ну, от, власне, не кожен бере в руки таку ініціативу і започатковує щось. Як ставитися от до тих громад, які не здаються до такої допомоги? Ну, мені важко зараз навіть от якось усвідомити, що серед нашого суспільства можуть такі бути. Тому що війна – це така штука, яка торкається кожного. Десь більш ближче, десь трошечки далі, а вона торкається всіх. І вона стосується всіх. І не можна сказати, що це мене не стосується, або я там поділяю якісь інші погляди. Сьогодні, ну, це вже якась тоді контрпродуктивна якась діяльність. Бо в даній ситуації, коли от ми мали раніше пандемію з ковідом, тепер маємо війну, бездіяльність – це поняття, що це вже щось таке злочинне. Є таке поняття, що бездіяльність буває злочинною. Інколи, а з точки зору християнства, інколи мовчанням зраджується Бог. Християнство – це не є щось таке пацифічне, що ми сидимо і про щось там мріємо, про щось там думаємо десь колись, в якійсь країні. Ні, християнство – це сьогодні і тут. Християнство – це завжди іспит, в першу чергу, на свою людяність,
людськість, на здатність співпереживати ближньому. Ну, коли ти співпереживаєш, коли ти бачиш, що хтось в більшій потребі, а ти маєш, на відміну від них, набагато більше, і сісти, скласти руки, і сказати, я буду просто молитися, я більше скажу, це вже не християнство, це лицемірство. Уважно треба читати Слово Боже, здається, Іван Богослов. Він чітко каже, коли до тебе прийдуть і скажуть, що мені холодно і я голодний, а ти скажеш, брат, молись, ну то ти лицемір. Християнство, воно завжди практичне. Знаєте, дуже легко спекулювати такими поняттями віра, любов. Якщо це звести в якийсь такий емпіричний сенс. Насправді, це все треба доводити ділами. Інколи треба, може, навіть сьогодні помовчати, бо, повірте, є такі ситуації, коли ти розумієш, що слова зайві. І в такі моменти треба щось робити, треба якось виявляти своє християнство. Того я просто, ну, я вважаю, що це тоді якісь деструктивні елементи, якщо вони абсолютно пасивно до цього ставляться. Тобто не заважати і мати нейтральну позицію – це не про християнство? Ні, абсолютно. Нині ви от уже згадали, що є два монахи, які взяли до рук зброю, напевно, не як капеланами пішли на війну. Власне, як пояснюєте таке рішення взагалі, як християнство ставиться до такого рішення? Важко, я собі особисто пояснюю, тому що я як людина віруюча, я розумію, що завжди повинен прагнути кращого, досконалішого. Якщо ми говоримо про таке глибоке християнство, можливо, він би і не мав би цього робити один з другим. Але я розумію, що ми принаймні чесні самі собою і на своєму такому чисто людському рівні вони десь побачили, що, можливо, вони так більше користі додадуть. Ну, зрештою, там і специфіка їхньої служби. Просто один наш солдат, він механік, він вміє водити важку техніку. МТЛБ – це працювати на нулю, інколи треба вивезти пораненого, а інколи, на жаль, треба вивезти і вже вбитого нашого солдата. І хтось це теж має робити. І, то, власне, іродіакон Пімен, він цим і займається. Має досвід, ну, хай служить. Хоча йому важко, ми з ним спілкуємося максимально часто. Відчувається йому там дискомфорт того, що він монах, ну, але з іншого боку, знаєте, от, є поняття чесності перед своїм сумлінням, перед своєю країною. Принаймні, ми після цього маємо право казати, що ми любимо цю країну і готові щось для неї зробити. Ми тут на місці волонтеримо, ми тут на місці десь збираємо людей, ну а він робить те, що може робити. Все. Часто ще доводиться чути таке, що я людина віруюча, я не можу йти на війну. Знову ж таки спекуляція. Я це розумію в контексті, чого ви говорите. Я завжди таким людям кажу. Коли завтра до тебе до хати прийдуть люди зі зброєю, чи будуть тебе грабувати, ну дотримайся тоді далі своїх принципів, не набирай 102. Ну чого ти вважаєш, що ти не можеш брати до рук зброї, бо це для тебе гріх, чого ж ти тоді посилаєш на гріх когось іншого, щоб хтось інший брав до рук зброю і йшов тебе захищати? Тоді притримайся своїх принципів до кінця. Якщо ти обрав собі шлях непротивлення, не протився, але до кінця. А не так, що я тут не противлюся, бо в мене є можливість взяти відкріпний талон в воєнкоматі і поїхати і привозити машини не на ЗСУ, а на продаж по нульовому розмитненню, але в армію я піти не можу. Перепрошую, це таке лукавство вже навіть не прикрите. От, власне, ви щойно згадали, і попри те, що хтось там робить все можливе, останнє віддає, але в нас ця війна показала людей, які, навпаки, наживаються на війні. Власне, як це пояснити і який це гріх? Ну, треба бути чесним, мабуть, воно не зовсім коректно говорити, в нас війна показала. Кожна війна так показує. І серед кожного народу є люди, які вміють вести свій спосіб життя до самопожертви, а є ті люди, які обов'язково
в міру своєї внутрішньої розпущеності, в міру своєї якоїсь абсолютно повної розкладеності, живуть і наживаються на людській біді. Ну, таке завжди було серед усіх народів, і таке є і в нас. Ну, ми просто десь бачимо. Це вже трагедія особисто цих людей. Тому що я, як людина віруюча, чітко усвідомлюю, що рано чи пізно кожен з нас, яку б він роль тут не грав, як би він намагався кимось себе показувати, ми завтра станемо у всій своїй простоті і оголеності душі перед Богом. І точно дамо відповідь за все. Навіть за мотиви, з якими ми щось робили. Чи на показуху, чи не на показуху. Це дуже важливо. А зрештою, знаєте, це ще й такий благодатний період побачити, хто є хто. Як там, я точно не пам'ятаю цієї приказки, що в темні часи особливо видно світлих людей. Ми для себе зараз побачимо нових героїв. Ми побачимо для себе людей, на яких і можна, і потрібно буде орієнтуватися, яких можна буде ставити в оглаві чогось далі, коли будемо будувати свою ще кращу країну, як була до цього. Тобто у всьому треба завжди шукати позитив. Можна дивитися на цей стакан і казати, він майже повний. А можна сказати, а чого він не повний? Ну, по-різному. Тут важливий наш внутрішній посил. Ще зустрічалася з таким, от часто чую від людей, і сама це відчувала, що недостатньо ніби робиш для перемоги, ніби і працюєш, і віддаєш гроші, але все одно таке відчуття, що можеш зробити більше, але не робиш. Як з цим бути? Не хандрити. Зараз не час хандрити. Зараз буде, потім вже все заспокоїться, переможемо, тоді сядемо, поплачемо, похандримо, розслабимося. А зараз треба максимально чітко тримати себе в руках і розуміти, що є багато людей навколо нас, яким 100, 1000, а деколи мільйон разів набагато важче. І вони знаходять в собі ще сили і якусь мотивацію жити і триматися. Того нам треба просто, якщо тобі дійсно совість підказує, що ти палець у палець не б'єш, а тільки коментарі у Фейсбуці пишеш, перепрошую, тоді займися якимось ділом. Іди в якийсь волонтерський центр, розгружай коробки. Ну, якщо ти зайнятий якоюсь конкретною роботою, там, в вашому випадку ви сидите в студії і щось пропагуєте, ви якось доносите до людей інформацію. В нашому випадку ми звершуємо богослужіння, ми збираємо якісь благодійні ярмарки, і так кожен волонтер будь-який. Тобто, коли ти чимось зайнятий, ну, інколи буває таке, тому що коли ти чуєш новину звідти, коли ти чуєш, як тобі дзвонить твоя дитина і каже, знаєте, вже 36 підряд годин йде обстріл. Ну, звичайно, в цьому контексті тобі здається, що ти чогось не доробляєш. Ну, але це чисто таке, знаєте, емоційне. Треба себе максимально заспокоїти і робити те, що ти можеш робити. Тобто сьогодні йдеться про ефективність. Ефективність кожного з нас в своїй діяльності. І це принесе результат обов'язково. Ви згадали про так званих диванних експертів. Є в нас справді така категорія, яка все критикує, критиканти. Як ставитися до таких людей, які таку позицію зайняли? Знаєте, мені зараз дуже подобається, як може, як колишньому інформаційнику, інформаційна політика, яку обрали наші Збройні Сили України. Тобто ми всі ж прекрасно розуміємо, що є складні якісь питання, складні відповіді, а деколи є моменти, де немає відповідей. Але це буде грати проти нас, якщо ми поберемо вологі серветки і будемо тільки плакати. Ті люди, які є біля мене, підтвердять, що я їм просто забороняю, коли оце починається хандра, там зрада, там знову щось не так, там знову когось розбили. Десь, може, я навіть це роблю занадто якось жорстко, але я формую зараз біля себе товариство не нитиків. Це не допомагає. І навіть коли найкритичніша ситуація, ти повинен мислити якось логічно. Ти повинен думати, як навіть в найкритичнішій ситуації шукати шляхи для виходу, як для подолання тої чи іншої кризи. Тому що психологія людини, вона насправді вона дуже важлива. Тому що якщо ти перша поразка, вона відбувається не на полі бою,
вона відбувається отут. Коли я сам повірив в те, що я вже програв. Навіть без зброї. Тому я просто так, ну, інколи заспокоюю, інколи жорстко так можу сказати, так, припиніть. І не треба мені цих дурниць. А в Фейсбук взагалі стараюся там навіть того всього не видивлятися, тому що це пуста трата часу. Як не розчаруватися у всьому і взагалі у Бозі після того, коли ми бачимо ось ці руйнування, скалічення життя, тисячі загиблих? Ну, я б тут радив би розчаровуватись хіба в собі. Це ж не Бог руйнує наші оселі, міста. Ну, просто, знаєте, я читала багато, як тепер після такого вірити в Бога? Бога нема. Чому Бог допускає таке страшне, що відбувається на нашій землі? Це просто через нерозуміння того, ким Господь створив людину. От кожен з нас має свій запас гордості, де нам інколи слова не можна сказати. Ми так себе любимо, ми так себе вивищуємо. І ми не розуміємо, що ще більше нашу свободу побажає Бог, який створив нас не роботами, а вінцем творіння, людиною вільною, у прийнятті будь-яких рішень. Він не грається нами як кукловод, а він дав людині цю землю. Він дав людині можливість будувати. Але людина, маючи цю волю, яку навіть Господь не порушує, сама інколи обирає для себе деструктивний спосіб життя. І що це говорити в масштабах людства, от ми є свідками цього. Тобто, питання ж, знаєте, що Господь не грає в карти, пасьянс не розкладає. Питання в тому, що відповідь буде за кожним, не за цілими народами. Той народ поганий, той народ хороший. А особистісна відповідальність кожної людини. Того не треба Бога причеплювати до якихось політичних подій. Це дуже страшна річ, коли починають Бога цепляти на політичні плакати. Не треба Бога взагалі цепляти, тому що він думає про кожну людину. І відповідати тепер не буде кожен з нас окремо взятий. Тому звинувачувати його не треба. Та й з іншого, що це за позиція? От знаєте, от знову ж таки, це розряд та партія нитіків. Вони будуть у всьому розчаровуватись. А що ти особисто зробив в своєму житті, щоб когось зачарувати чи дати іншим якимось шанс? А може це просто таке відношення до життя, що тільки щось не по-твоєму, ти зразу у всьому розчаровуєшся. Ну, це, звичайно, самозакохана людина, такий нарцис, який, от йому все не сподобалось, він розчарувався. Цей світ, на жаль, недосконалий. І ми недосконалі. І ми навіть деколи найкращі люди, деколи роблять помилки. І якщо через це все розчаровуватись, так воно взагалі дійти до абсурду і втратити сенс навіть жити. Повірте, це дуже небезпечна дорога, то такі думки треба просто від себе гнати і все. Ще одна тема для обговорень, що от в перші дні війни хтось святкує день народження, хтось святкує весілля, і одні люди, окей, це нормально, життя триває, але інша сторона, як ви можете взагалі щось святкувати, в нас в країні війна, люди гинуть. Тобто, чи шукати золоту середину, чи можете ви прибігти до якоїсь цих думок? Ні, ну, можна сісти зараз, понадягати на себе все чорне і посипати пеплом голову, бо от біда. А скажіть, а в час війни діти мають народжуватись? Я думаю, що це взагалі першочергове питання. А в час війни ми маємо щось добудовувати те, що вже зруйновано? Ну, маємо ж. Життя, воно триває. І, мабуть, йдеться про те, що, ну, коли чогось забагато, ну, умовно, да? Одне діло, коли люди взяли, посвяткували, ну, радісна якась подія. Навіть в час війни створилася сім'я, народилася дитинка. Це радісна подія. Ну, але можна взяти з шиком, замовити найкращий ресторан з номерами для гостей і потратити на звичайні хрестини до півмільйона. Коли цих півмільйона можна було б якраз відправити на потреби тим, хто цього потребує. Ну, а можна ж просто скромно відзначити свою радість. Тут, мабуть, питання в цьому.
От якраз нині, я не думала, що так буде, але, чесно, одружуються, здається, частіше і більше, ніж до цього повномасштабного вторгнення. І як би не було прикро, але й про випадки розлучення теж чути багато. Як пояснюєте це? Ну, зараз взагалі люди мають якесь таке, знаєте, загострене відчуття цінності життя, цінності кожного дня. І коли ти розумієш, що в буквальному розумінні завтра в тебе може не бути. Ти зовсім по-іншому дивишся на багато різних речей. А з приводу розлучень, ну, я не думаю, що там щось глобально змінилось. Наші найбільші кризи, вони ще попереду. Вже сьогодні треба говорити про організацію нових форматів служіння. І серед психологів, і ми в себе в монастирі думаємо. Тому що завтра ми будемо мати великий поствоєнний синдром. І з цим треба буде щось робити. От там будуть проблеми і в сім'ях, і на особистісному рівні. Як бути тим родинам, які втратили когось з рідних нині? Бути. Ну, що я можу сказати? Ми з цього починали, що інколи є моменти, коли мої наймудріші слова, вони будуть зайві. Ну, бути, ну так сталося. Ну, можу з цими людьми поплакати. Але, ну, що я можу ще зробити? Ну, так інколи стається. Значить, ця ціна нашої свободи. І єдине, що цим людям тепер, хто заплатив таку високу ціну, трошки більше, як ми всі, треба не допустити вже в мирний час, щоб хтось насмілився плюнути на цю ціну і жити, і формувати своє громадянське суспільство таким, і свої спільноти церковні такими, щоб ми були справжніми, щоб ніхто не забув про цю високу ціну. Оце важливо. Також війна породжує багато ненависті, зокрема до окупантів, і от кожним прильотом з цими новинами думаєш, ну що може бути ще гірше? Як вони можуть бути такими жорстокими? Що робити з цими емоціями в собі? Як їх, не знаю, висловити? Як впоратися з цим? Чи може і не треба з цим старатися якось впоратися? Я можу сказати, що я роблю. Бо я така сама людина, як і всі. І після кожних таких прильотів, як ви кажете, чи тих новин, ну, звичайно, десь і моє людське серце, воно здригається, і я це лікую в своїй покаянній молитві перед Богом. Тому що, ну, які ще інші можуть бути рецепти? Я просто поговорю про це з Богом. Я говорю, що мені це важко, мені це прийняти, але злість в мені. І я за свою злість перед Богом вибачаюся, тому що вона розрушає, якщо я буду далі з нею жити, вона буде мене розрушати. Знаєте, дуже дякую Богу за знайомство з одним замкомандирів, з одного з підрозділів. І він мені сказав дуже таку річ, якоюсь мірою, навіть він перевернув мені все. Коли ми там готувалися до одного відрядження з ними, і він каже, я вас хочу попросити про одну річ. Будь ласка, не накручуйте мені солдатів, що давайте, давайте, йдіть, бийте, воюйте. Каже, не вчіть, ви священники, не вчіть моїх солдатів воювати. Каже, їм є кого вчити воювати, і вони вміють це робити. Каже, ваше завдання, священнослужителів, готувати їхню свідомість, щоб ми їх потім вивели з цієї війни. Тому що, каже, коли після закінчення активного збройного конфлікту ці люди повернуться в свої громади, в свої сім'ї, повернуться з війною, от тоді це буде Армагеддон. Тому наше завдання, як би це дивно не звучало, якось, можливо, навіть алогічно, спробувати нагадувати кожному з нас і самому собі про вищу справедливість, про добро якесь, про мир, про те, що треба буде жити. Тому що якщо ми не спинимося, ми будемо мати, ой, дуже серйозні проблеми. Ще одне, що хотіла б з вами обговорити, це, коротше кажучи, християнство і політика. Тому що часто доводиться чути, я до цього часу не цікавилася політикою, я аполітична і так далі.
І ці опитування часто роблять десь в храмах, біля храмів. Власне, що думаєте про те, чи має християнин цікавитися політикою? Тому що я от ходжу до церкви, мені ця політика не треба. Я вірю в Бога, мені цього достатньо. Всі хочуть мати гарні пенсії, всі хочуть мати гарні заробітні плати. Всі хочуть жити в суспільстві, яке рахується з якимись принципами і законами. І в цей же момент я нічого для цього робити не буду. Я це хочу, але цього, що таке в нашому питанні політика? Це життя твоєї країни. І якщо ти, знову ж таки, це з того розряду, я не буду брати до рук зброї. Будь послідовний у всьому. Якщо ти не хочеш цікавитися життям своєї країни, не нарікай на низьку пенсію. Не нарікай на ями на дорогах. Ну, не нарікай. Тому що в церкві ми говоримо про зцілення своєї душі. В церкві ми говоримо, як навчитися боротися з тим чи іншим недугом в собі. Але поза церквою, бо в церкві ми зазвичай, в кращому випадку, раз в тиждень, в неділю. А далі 6 днів. Ми живемо де? Ми ходимо на роботи, ми живемо в цьому суспільстві. І з одного боку вимагати щось з цього суспільства і не бути активним в цьому суспільстві, ну, це якийсь алогізм. Тобто, ну, ти не можеш бути байдужим. Тому що якраз в байдужому суспільстві народжуються тирани. В байдужому суспільстві злочинний світ піднімає голову. В байдужому суспільстві неправда пробивається на телеканали, і людей починають зомбувати. І ця війна стала результатом того, що хтось не хотів займатися політикою. Ви ж подивіться на їхні коментарі, от, де в містах сусіда ходять і запитують. І там 80%, і я цим не цікавлюся. І вони мають тирана на чолі. Того, якщо ми хочемо жити, а ми хочемо жити в чудовій країні, серед чудових людей, ну, нам треба цікавитися. Ну, якщо ти не хочеш тим займатися, не йди в депутати, не йди в Верховну Раду. Але ми повинні їх контролювати, тому що, якщо їх не контролювати, якщо, от Україна, да, завжди було щось не так, всі виходили на віч. Каже, революція біля церкви йде. Тому що люди збиралися десь в центральному місті і оговорювали, їх щось не влаштовувало. Ну, тобто, це завжди було в такому в ментальності українського народу. А це якраз дуже вигідна така позиція для тих, хто хоче наше суспільство перетворити на таку, знаєте, стадо зомбі, яким що скажуть, те вони будуть робити. Так не має бути. Я навіть інколи часто людям і на проповіді говорю. Ми просто, як вінець Божого творіння, ми зобов'язані думати, ми зобов'язані аналізувати, ми зобов'язані задавати собі незручні питання. Бо деколи ми можемо чомусь помилятися. І коли ми сформуємо отаку громаду, отаке якісь в своєму регіоні, повірте, це буде зовсім по-іншому все. Тому що нас буде все цікавити. Я не буду переступати через купу сміття, бо це заогорожує, це не на моєму подвір'ї. Я буду свідомий і такими маленькими кроками ми збудуємо щось велике. Ви згадали про віче. Нині у нас біля храмів, під храмами також відбуваються віче, але йдеться про покидання лона Московського патріархату. Не можу не згадати про це, тому що часто чую, ПЦУ – це політична організація, якщо ми вже заговорили про політику. Замість хоругв там українські прапори, а цього не має бути, тому що церква і політика, церква і війна – це різне, і вони не мають перетинатися. Тобто це одні з аргументів прихильників УПЦМП. Власне, що можна сказати їм на такі аргументи? Чисто, мені їх так шкода. Це, знаєте, це треба так свідомо дати себе обдурити. Ну, до чого тут прапори? Де прапори? Ну, приїдьте в Жидичинський монастир, де там прапор? В храмі. А зрештою, якби був в храмі, а чого в грецькій церкві у всіх храмах є прапори? Ну, а чого в американській православній церкві, яку створила російська православна церква, у кожному храмі є американський прапор? А чого на їхніх облаченнях
УПЦ, в тому числі, є герб Російської Федерації. Ну чому? А є герб? Є герби, да. Ну чому є? Тобто, розумієте, це такі дитячі, примітивні спекуляції. І я що я кажу, мені просто їх чисто по-людськи шкода. Я ж дивлюся, в мене є невеличка частина односельців там і в Жидищині, які намагаються до сьогоднішнього дня себе переконати, що вони українська церква. Я просто в тупіку, я вже не маю, тому що можна говорити якісь аргументи людям, які здатні аналізувати, знову ж таки. У мене ще колись, так років 10 назад, відбулася розмова з одним із архієреїв Донецької, до речі, єпархії Російської церкви. І я йому сказав, що, владико, просто по-людськи, з точки зору богослів'я, покажіть мені, в чому я не правий, і я тоді завтра вийду до людей і скажу, люди, пробачте мене, я вас дурив. Я відповіді не почув. Її немає, її не існує. І вони прекрасно це розуміють. Тут інше питання, що 25 років, 27 людей обманювали. Ну, звичайно, зараз чисто по-людськи важко визнати, що люди, я вас дурив. Дурив не із-за того, що я вас не люблю, там, чи ще щось. Ну, така була кон'юнктура, ну, так було зручно, ну, так було правильно. І сьогодні це треба просто бути дуже мужнім, щоб стати, сказати, народ, ну, ми трошечки неправильно. Ну, принаймні, в цій ситуації, коли тебе вбивають, коли ми вчора буквально дивлюся, відео мені прислали, ну, та сама ж ОПЦ в Херсонській області, і священник організовує віче серед людей, але вже з російським прапором, і каже, всяка власть від Бога виявляється. До цього вона не була від Бога, очевидно. А тепер вона від Бога, і це в контексті того, що треба коритися, не треба бунтувати, не треба партизанщини, а це йдеться про Херсонську область, єпархію. Ну, тобто, розумієте, це таке пересмикування. І якщо цим займатися, можна його до безкінечності провадити, тому що я от дуже часто, мене запитують, а чого ви там зробили зауваження, а там не робите зауваження? Ніби схожі випадки. Я просто поясню, люди, я не маю потреби просто говорити. Я буду говорити там, де є невеличкий шанс, що мене почують. Якщо говорити або просто говорити, за принципом, ну давайте ми зараз подискутуємо, пообзиваємо один одного, і кожен лишиться при своїх думках. Для чого? Ну, мені зараз, як монаху, стати перед Богом. Як я зможу зараз з ним говорити, коли я втрачу мир і спокій через дурниці? Мені здається, що вже зараз в цій ситуації не розуміти. І далі десь там казати, ні-ні, ми не такі, ми окремо, ми щось там тільки духовно з ними єдині. Я з ними навіть духовно єдиним не хочу бути. Тому що вони зреклися православ'я, вони зреклися християнства. Якщо священнослужителі благословляють це на найвищому рівні, вибачте, це вже злочинна організація. Це люди якісь церковно-військові. Якщо вони кажуть, що ПЦУ – це політична організація, то РПЦ – це взагалі вже військова організація. Причому агресивна, яка благословляє вбивство, яка благословляє стірець з ліця землі український народ. Ну, перепрошую. Ну, для чого це от перетягування направо-наліво? Недосконалості є кругом, повірте. І всі це теж знають, але про це хочуть мовчати. Всі хочуть сказати, от там все ідеально, немає ідеального суспільства. От покажіть мені місце, де є ідеальне, і я вже зараз після телепередачі зразу поїду туди. Ну, я просто знаю, що я повернуся додому, бо немає ніде ідеального. І мені найкраще вдома, в себе, зі своїм народом. І я буду, навіть би мені 300 разів казали, що ми щось не такі, якісь там, я буду наслідувати Моїсея, який, коли Господь побачив, що народ ізраїльський згрішив, і сказав, все, зітру з лиця землі цей народ. І Моїсей сказав Богу, улюбленець Божий, тоді, Господи, стирай з цього лиця землі і мене, тому що я буду зі своїм народом, я буду наслідувати Моїсея. А вони кого наслідують? Ну, я не знаю. Пробачте. Нічого. Крім питання церковної приналежності, гострим постало і питання мови. Люди зі Сходу, які все життя жили в російськомовному оточенні, приїхали як переселенці на Захід, і тут багато інцидентів траплялося. Ви теж, напевно, дивилися, читали. Угу. Власне, що думаєте про таку зустріч? Ну, знову ж таки, треба бути чесним. Кого прийшов
визволяти, захищати сюди отой антихрист рускоязичних, ту саму УПС. Він прийшов захищати їх. Ну, то, може, в цьому контексті треба чітко сказати, ні-ні-ні, якщо ти прийшов мене захищати, тоді я не буду цим займатися. Я завжди дуже спокійно і лояльно ставився до російськомовних людей і завжди з легкістю переходив на мову співрозмовника. І літератури багато я читаю російською мовою, бо що вона не перекладена в великій кількості української до сьогоднішнього дня. І деколи цим найгрішу, бо расизмів багато маю в своїй розмові. Але я собі чітко так само сьогодні, коли почалася ця війна, поставив завдання вичистити свій словниковий запас. І ну, я не роблю там грубо комусь зауваження, як вже говорять, так говорять. Ну, але я вже тепер на російську мову не перехожу. Не перехожу принципово. Тому що вважаю це правильним. Тим більше ми маємо, зрештою, прецеденти. Поїдьте в Німеччину і не знайте мови. Поїдьте в Польщу і не знайте мови. Та в будь-яку країну, європейську, цивілізовану країну, поїдьте і не знайте мови тієї країни. Ну, ваш шансу там немає взагалі. Ну, то чого кругом отак має бути все правильно і логічно? Ну, а в моїй рідній країні так не має бути. Ну, скільки ми будемо носитися з тим комплексом якимось меншовартості? Все, досить. Нам всі розказували, які ми найкорупційніша нація. Нам всі розказували, що ми якісь недотакі. Тепер, виявляється, ми третину світу кормимо, і через нас криза. Тепер, виявляється, і Збройні сили у нас одні з найкращих в Європі. Ну, то, може, нас дурили, а ми підтакували ці брехні. Ну, тобто, це неправильно. Треба, знаєте, я не закликаю до гордості, бо це неправильно, це порок, який з'їдає нас. Але до гідності. Про неї треба говорити, її треба виховувати в людях. І в першу чергу не втрачати свою гідність. І тоді буде все добре. Дякую вам за цю розмову, дякую, що завітали до нас у студію. До зустрічі. І дякую вам, що були з нами. Сьогодні нашим гостем був архімандрит Костянтин Марченко. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе один одного і наближайте нашу перемогу. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».